Центральний ринок Краматорська. В обіч дороги водії діють за принципом «хто спритніший, той має краще місце». Наступного року ця стоянка стане платною, та шофери від цього не в захваті. Конечно, плохо. Ну, зачем еще людей обдирать? И так коммунальные обдирают, еще и тут обдирать. Против. Нет у нас лишних денег, чтобы платить за место. Та є і ті, хто вважає, що з появою паркоматів буде більше порядку на дорогах. Смотряш, куди гроші йти. Ідея, з однієї сторони, правильна. Все-таки багато машин паркується винуждено. Отлично, мені кажется, це було б нормально і було б доступно. І тоді не буде такого столпотворення. Зараз кожен старається, щоб... Перші платні місця для автівок створять на центральних вулицях Краматорська. Парковки будуть комунальними, обіцяє мер. Щоправда, грошей на це в бюджеті немає, тому шукатимуть приватних інвесторів. Отже, і прибуток згодом розділять. Наступного року маємо бажання створити приблизно 200-300 паркомісць таких. Да? Один паркомат встановлюється, з мого досвіду, вже на 30-40 паркомісць. До 50. Один паркомат, він коштує приблизно 5 тисяч євро. Тому ми будемо залучати приватні підприємства до облаштування цих паркоматів. Скільки коштуватиме така парковка, чиновники ще не рахували, та й дієвих методів боротьби з незаконними стоянками у міської влади поки немає. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».